Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Я вітаю вас у Києві. 15 година до 6 вечора на інформаційній варті марафону «Журналісти фактів та вікон». Наступні 15 хвилин – найголовніше про війну. У місті Славута на Хмельниччині внаслідок падіння уламків ворожого шахеда цієї ночі постраждало 18 людей. Один чоловік в реанімації. Це дані міського голови Славути Василя Сидора. Хмельниччину рашисти обстрілюють вже четверту добу поспіль. Цієї ночі всі цілі були збиті, але уламки впали на територію об'єкта критичної інфраструктури у Шепетівському районі. Через це постраждали 4 громади і найбільше постраждало місто Славута. Там пошкоджено майже 300 багатоповерхівок, понівечені приватні будинки, всі 28 закладів освіти, промислові об'єкти та адмінбудівля. І зараз до нас приєднується наша кореспондентка Людмила Цимбалюк. Вона вранці поїхала на Хмельниччину і зараз виходить до нас у прямий ефір. Я вітаю вас, Людмило. Ви знаєте, я оце читаю ці цифри і просто жахаюсь. Пошкоджені всі школи, адмінбудівля, пошкоджено дуже багато поверхівок. Яка ситуація зараз в місті? Вітаю, Олено. Зараз у Славуті лише почали підраховувати збитки після нічної атаки російських окупантів. Дрони вдалося збити, а от вибухова хвиля завдала чимало біди по місту навколишнім селам. На щастя, із 30 постраждалих лише 2 залишаються у лікарні. За словами медиків, люди поступали з різними травмами. Кому склом, кому там якимись камінцями, кому ще щось, знаєте, кому, я ж кажу, скоби з вікна там летіли. Люди в стані задовільному і середньої важкості. Один постраждалий у важкому стані в реанімаційному відділенні. У Славуті сотні осель залишилися без вікон. За інформацією міської влади, пошкоджено 300 багатоповерхівок. У 4 селах, які зачепила вибухова хвиля, підраховують збитки. Люди посеред ночі тікали з домівок, більшість навіть не розуміли, що це була атака дронів. Ми проснулися від сильного поштовху, велике зарево, а потім взрив, і ми почали втікати. Я думала, що це грім. От, я навіть не могла собі представити, що це там ракета чи що там летить. У громаді організували роздачу плівки та брезенту, аби люди могли закрити вибиті вікна та двері. Також зараз там організовано штаб, де будуть підраховувати збитки, де будуть з'ясовувати, що людям потрібно. Як запевнили у міській адміністрації, є вода, є світло і відновлюють газопостачання на тих об'єктах, де була теж, ну, де зазнала вибухова хвиля їм збитки. Також дитячі садочки і школи не працюють, 8 навчальних закладів зазнали руйнувань. І оперативно в громаді починають відновлювані роботи, аби ліквідувати наслідки. На цю хвилину, Олена, у мене все. Дякую, Людмила. Це була Людмила Цимбалюк. Вона включалася з Хмельниччини, з міста Славута, яке дуже сильно постраждало після нічної атаки шахедів. Україна готується до ударів російських терористів по енергоінфраструктурі, заявив президент Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. І буде не лише захищатися, а й відповідати, наголосив він. Президент зібрав селекторну нараду, де заслухав інформацію з фронту і щодо ліквідації наслідків терористичних обстрілів. Президент також отримав звіти про надходження техніки та боєприпасів, нові контракти і нову географію постачання. Готуємося до ударів терористів по енергетичній інфраструктурі. Цьогоріч не лише захищатимемося, але й відповідатимемо. Ворог це добре знає. Спочатку прибрали з Криму флот, тепер переміщують і свою авіацію далі від наших кордонів. 6 ракетних та понад 50 авіаударів завдали рашисти за минулу добу. Ще понад 60 разів били з РСЗВ. Під артилерійським вогнем перебували майже 100 населених пунктів по всій Україні. Про це в ранковому зведенні повідомляє наш генеральний штаб. Загалом за добу сталося 80 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили 10 атак поблизу Синьківки та Іванівки. Неподалік Бахмута зупинено ще 10 ворожих штурмів поблизу Кліщеївки, Богданівки та Андріївки.
Запеклі бої точаться біля Мар'їнки та Побєди. Там українські військові відбили 20 атак. Крім цього, ворог не полишає спробу точити Авдіївку, хоча активність там трохи послабла. Також у цьому районі бої точаться поблизу Степового, Сєвєрного та Невельського. Водночас наші воїни продовжують наступ на Мелітопольському напрямку. Є успіхи біля Вербового. На південь від Бахмута росіяни зазнали значних втрат і позбулися стратегічних позицій. Українське військо повільно, але тисне і просувається на цьому напрямку. Водночас дощі, багнюка, непроїзні ґрунтові дороги ускладнюють чимало операцій. Як артилеристи 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр» прикривають і допомагають просуватися піхоті під Бахмутом в репортажі Марії Малевської. Світанок під Бахмутом сьогодні пізній. Артилеристи, дочекавшись, поки сонце вийде з-за хмар, починають налаштовуватися. Якщо б не було сонечка, я б зорієнтував тоді по магніту. Ну, по магніту, от в цій місцевості у мене вже кілька разів проблеми виникали. Тут або рудна жила проходить, або не знаю, магнітна стрілка виділяється. Андрій був вчителем математики та інформатики у сільській школі. Тепер він із побратимами своїми арт-установками підтримують та прикривають просування піхоти під Бахмутом. Звісно, от ця от осіння пора, вона найскладніша для нас. Тому що це, во-первых, грязь і під'їзд к огневим позиціям ускладнюється дуже сильно. Замаскувавши техніку, артилеристи чекають наказу, але не встигши дійти до бліндажа, чують команду до бою. Ми готові. Давай. Працює самохідна артилерійська установка «Гвоздика». Я б сказав, дуже навіть прицільне орудие. Якщо працюєш по определеному, наработаному БК, то і дуже удобно, не знаю, я привик, я на других не работал. Це ви вперше тут на фронті САУ побачили? Ні, я сам з Донецької області родом, і побачив я давно, ще з 14-го року почав їх бачити. Вадим ще донедавна працював на шахті. Дмитро з Харківщини, з прикордонного Вовчанська. У нього особиста мотивація покласти якомога більше ворогів. 9 місяців він пробув в окупації. Над мною знущались, катували. Били. Його будинок у Вовчанську зруйнований. Це містечко на кордоні щодня під обстрілами. Мені просто надоїло це знущання, як стирають город мою з лиця землі. І то, що вони попили стільки моєї крові, тепер прийшла моя очередь пити їхню кров. Ми готові. Давай! Тут в нашому районі ПВОшки працюють. Принял. В такому випадку треба стрільбу прекращати одразу ж і маскувати орудие, щоб нас тут не побачили. Лучше ми не до кінця відпрацюємо ціль, ніж наше орудие обнаружить і зараз почнеться вогонь по нам. Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини. Російські терористи вранці завдали авіаудару по Береславу на Херсонщині. Керована авіабомба впала на житловий будинок. 42-річний чоловік отримав смертельні поранення, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Скидали каби на місто і вчора. Ось наслідки. Пошкоджена пожежна частина, поліцейський автомобіль і завод. Літній місцевий житель дістав контузію. Вночі рашисти скинули на область 13 керованих бомб. На місці одного з влучань досі триває рятувальна операція. Ймовірно, під завалами люди, заявив керівник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Загалом за минулу добу росіяни 86 разів атакували Херсонщину. Скинули на мирних людей 35 кабів, випустили і майже 400 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків. Атакували шахедами. Був і ракетний удар. Четверо людей поранені. Вже від самого ранку росіяни накривають вогнем сам Херсон. Місто обстрілюють з лівого берега, вибухи лунають у Дніпровському районі. Наша наступна історія про нашого колегу, відомого журналіста видання New Voice, колись «Нове время», Олександра Пасховера. Наприкінці 21-го року, ще до початку повномасштабного вторгнення, він виїхав до Ізраїлю.
Та щойно почалась війна в Україні, Олександр втратив спокій і всією своєю журналістською душею був разом з нею. Так велика війна, професія та Україна покликали його додому. Та повернувшись до Києва, почались страшні події в Ізраїлі. Країна потрапила під жорстоку атаку терористів Хамасу. Ми зустрілися з Олександром. Він, до речі, колись працював у нашій редакції «Фактів» і розпитали його, як це – виїхати, повернутися через війну і, повернувшись, уникнути іншої війни. Розповідає Оксана Михайлова. В Україні вирішується доля світу. Тобто тут зараз пишеться історія. І я хотів бути не тільки читачем. Тому й повернувся, щоб писати цю історію. Спілкуємося з Олександром Пасховером у дворі київської редакції «New Voice». Тут він працював з часу заснування. Але 2021-го, ще до Великої війни, наважився змінити життя і поїхав до Ізраїлю, де були діти. Мені 52, так? Але в Ізраїлі читає справа наліво, то мені 25. Тільки нова країна, нова професія. Нова мова, нове оточення. Почав вчити мову, працював у ресторані, в книгарні. Але рівно за 3 місяці після нашого приїзду до Ізраїлю в Україні сталося 24 лютого. І цей день перевернув вже все. Всі сенси мого життя там. І відтоді в Ізраїлі був лише фізично, а думками й серцем в Україні. Власник цього ресторанчика, де я працював, сказав: «Саша, ти забагато дивишся в телефон». А я ще йому сказав: «Слухай, Натан, у мене в країні війна, оскільки потрібно буде стільки буде дивитися. Можливо, в якійсь іншій ситуації чи в іншій країні це був би мій останній робочий день». Він сказав: «Окей». Писав для ізраїльських медіа, ходив на ефіри, надсилав медикаменти та іншу гуманітарку додому і планували з дружиною повернення. Пам'ятаю, в листопаді 22-го року в Ізраїлі був концерт Океан Ельзи «Доброчини». І ми до концерту зустрілися з Славком, я брав інтерв'ю для ізраїльських медіа. Я йому тоді сказав, що я, певно, буду повертатися. Сказав: «Знаєш, я тільки в Ізраїлі відчув себе українцем». І ми потім з Славком йдемо до зали і каже: «Це Сашко, він живе в Ізраїлі, але він сказав, що він повертається». Ну, ось. Уже більше місяця Олександр із дружиною в Києві. Столиця зустріла його прямо на вокзалі повітряною тривогою. Але навіть це було рідним. У мене таке відчуття, що нібито я нікуди не їздив. Це до такого ступеня рідне. Я повернувся до рідної редакції. Я дійсно хотів повернутися саме там, звідки я виїхав. Щойно Олександр повернувся до Києва, як в Ізраїлі почався звірський напад Хамас. Як тут не подумаєш про долю чи янголів-охоронців? Олександр каже, для країни, де неймовірний культ сім'ї і дітей, це було божевілля. Це те, що переживає й Україна, але в інших масштабах. Там є маленький Хамас, а у нас тут є великий Хамас. Я маю на увазі рівень звірства, рівень жорстокості. Це ж не війна, це ж не поле бою. Це неймовірне жахіття для ізраїльтян. Ізраїльські спецслужби ще зроблять висновки, переконаний аналітик. Бо, можливо, втратили пильність, повіривши у свою бездоганність. Можливо, Ізраїль також була ілюзія, що у них все настільки все найкраще, що ніде не можна проковиряти дірочку в цьому найкращому. Зараз, після атаки, переконаний Пасховер, нове покоління Ізраїлю та й будь-яка інша країна світу має краще зрозуміти Україну. Мені здається, от що розуміння «ми, ви, наступні», воно вже потрохи входить в суспільство. Не може бути така ситуація, що якщо є проблеми десь в тому часті світу, то ти можеш спокійно зараз відпочивати. Журналіст сподівається, Ізраїль швидко поставить на місце Хамас, але за умови, що Іран та Хезбола не вступлять у бій, і наводить яскраву паралель з Україною. От Хамас – це вважати як ДНР. Якщо б не втрутила себе оця Хезбола з півночі, то як хутко б закінчилася ситуація 2014 року? Взяти і вичистити взагалі просто оцей слід. Ну, це дійсно було б тиждень-два. От приблизно така сама ситуація. Якщо не буде втручання півночі, то я думаю, вони хутко закінчать. Війна в Ізраїлі показала, перемовини з терористами, до чого періодично закликають і Україну, не вихід. Тому події в Ізраїлі – це підсилення позиції і України. Ізраїль віддав частину території. Кілька разів це зробив. Бодай один день там протримався мир? Ні. Тому що у тої сторони
Нема мети такої, щоб ми жили власною країною, без своєї країни, ми будували свій рай, а ви свій рай. Ні, тому Ізраїль в даному випадку для України це є кейс, який Україна буде далі демонструвати. Скажемо, ну от, дивитися. А вихід для обох країн лише один. Ставати сильнішим. Це ставати сильнішим за свого потенційного чи існуючого ворога, причому на голову. Сильніше, і тоді можна тримати на відстані цей конфлікт. І, можливо, ми разом з Ізраїлем і закінчимо цю історію. От, можливо, це так сценарист замислив, щоб це стало однією полем битви. І тому символічно, що є там і тут. Тож тепер Олександр готує для читачів нові матеріали і про Ізраїль, і про Україну. Оксана Михайлова та Максим Костенко, Факти ICTV. Єдині новини. Рівно за 15 хвилин наш свіжий інформаційний випуск. Ну а марафон триває.